Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозрівателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в нашій країні. Сьогодні спілкуємося з Олександром Лєміновим, головним експертом організації State Watch. Говоримо про дивну історію навколо формування Конституційного суду України. Добрий день, пане Олександре. Доброго дня. Поясніть, що не так із законом про процедуру відбору кандидатур на посади суддів Конституційного суду, який підписав президент Зеленський? Ну, перш за все, мова йде про те, що в даній конфігурації немає переважаючого або блокуючого пакету. Для того, щоб ухвалити відповідне рішення про конституційних суддів, суддів Конституційного суду. Як наслідок, а Венеційська комісія винесла одне рішення, а потім змінила свою позицію, винесла інше, що вона вимагає додати четвертого члена зі свого боку, зі сторони міжнародників, для того, щоб не було блокуючого пакету 3-3 або як мінімум так, в такої конфігурації. Тобто там парламент, президент, здається, з'їзд суддів має делегувати до дорадчої групи, яка перевіряє на доброчесність суддів. Як наслідок, все правильно, наші міжнародні партнери є послідовними в своєму відстоюванні позиції. Ну і це завдячуючи, звісно, локальним місцевим українським експертам, які зауважили, що попереднє рішення висновку Конституційного суду Венеційської комісії не є правильним з точки зору того, тому що ми вже можемо прорахувати, які ризики несе відповідна конфігурація 3+3. Знову таки, ми з вами розуміємо, про що йде справа, але думаю, що для багатьох глядачів чи слухачів все-таки не зрозуміло. Тобто давайте від самого початку. Коли Україні надавалися статус кандидата, до Європейського Союзу, було висунуто 7 вимог, виконання яких є обов'язковим для початку перемовин про членство України в Європейському Союзі. Першою вимогою було зміна процедури формування Конституційного суду України. Там всі важливі, насправді. Там не просто перша, там всі важливі. Там і реформування Law Enforcement Agency, це органи правопорядку, там і антикорупція, там і відмивання коштів, там і зміна формування Конституційного суду. Зміна процедури формування Конституційного суду у відповідності з рекомендаціями Венеційської комісії, так? Так, у відповідності з рекомендаціями. Вони надали першу рекомендацію, другу рекомендацію. Щоб не занурюватись в глибину, до речі, група експертів, яка там формується 3+3, а треба, щоб 4+3, щоб переважаюча була кількість голосів у міжнародників. Якщо максимально спрощувати ситуацію. Тобто, щоб ця комісія, яка відбирає, вона б складалася з додаткового члена, за міжнародну квоту для запобігання патової ситуації в ухваленні рішень під час перевірки суддів на питань доброчесності. І другий момент, що не можна буде призначати на посаду тих осіб, яким нададуть статус недоброчесності в рамках перевірки. Ну, іншими словами, раніше це було добровільний характер, хоч враховують, хоч не враховують, а наразі ти обов'язково враховувати. Питання доброчесності – це для нас особисто є на рівні з питанням кваліфікації професійності відповідних осіб на заняття посад. Враховуючи попередні скандали з суддями взагалі і з конституційними суддями, зокрема. Я як юрист, тоді ще студент, пам'ятаю, там Сюзанна Станик, здається, ще з тих часів, там Ющенка, і так далі. І пішло-поїхало, і воно не зупиняється. А Конституційний суд дуже важливий. Це не в класичному розумінні суд, це такий орган публічна влада, який перевіряє на відповідність Конституції, всіх нормативно-правових актів і так далі. Іншими словами, будь-який законопроект, будь-який закон, будь-який підзаконний акт має як на скелет, як м'яз на скелет, чіплятися. І цей скелет – це основний закон держави. Якщо воно не відповідає, то він не може бути ухвалений. А у нас ухваляється підряд, а потім виявляється, що воно супереч Конституції. Ну, іншими словами, суб'єкт законодавчої ініціативи, президент, парламент, уряд, подеколи про це або не розуміє, або умисно порушує цей принцип. Що будь-який проєкт, навіть не просто там закон або підзаконний акт, відповідав нормам, які принципам, які зазначені в Конституції. Ну, наскільки я розумію, і під час ухвалення цього закону
у Верховній Раді і напередодні підписання його президентом було кілька заяв про те, що цей закон не відповідає рекомендаціям Венеційської комісії, а отже не може бути, скажімо так, зарахований Україні як виконання цієї вимоги щодо початку переговорів про членство. Але тоді запитання, а навіщо тоді Зеленський його підписав? Я не знаю, це стосовно підписав, не підписав, я більше сережу. Я навіть, ви мені сказали, що він його нарешті підписав, але нарешті в негативному конотації. Угу. Тому що я зосереджувався на тих попередніх типу аналізів моїх колег з De Jure Foundation, фундації De Jure, що аналізували попередні висновок Венеційської комісії, і потім вже вимагали новий, отримали новий, я читав новий. А він, виявляється, він вже підписав. Ну, це величезна політична помилка нашого гаранта Конституції, те, що він таким чином унеможливлює наш рух в сторону Європейського Союзу. І потім треба поняти на наших європейських партнерів. Наші європейські партнери повільно діють в контексті, наприклад, надання військової допомоги. Так? Ну, вони могли швидше її на вахту більше надавати. Але в контексті реформ вони всі чітко і зрозуміло зауважують. Якщо декому на банку здається, що можна вводити наших других геополітичних партнерів, так, що ми беремо, типу, або там третіх, я не знаю, неважливо. У нас є там три ключові геополітичні партнери: Сполучені Штати, Великобританія, ЄС. Вела ЄС як конфедерація країн. Нехай буде так. Так, що вони в єдності, в їхній єдності там візьмемо як ці. Mm-hmm. Чому ми не дослухаємось до елементарних речей? Ну тому що хочуть зберігати політичні впливи. Ми переможемо Росію в будь-якому випадку, і потім ми зіштовхнемося з найбільшим ворогом, з самими собою. А от звідки, на вашу думку, прагнення кожної української влади, навіть незалежно від прізвищ президента, такий підшумок привласнити собі там хоча б якісь нові повноваження чи можливості і так далі? Насправді в політиці, в класичному розумінні політики, є два ключових моменти. Дві ключових цілі. Прийти до влади, залишитись при владі. Зеленський команда прийшла до влади в 2019 році. Вони плюс-мінус розуміють, що війна втримала і дуже сильно запушила вверх їхній рейтинг. Тому що вони правильно все повели, не втікли. Зеленський як лідер нації повів нас супротив до російського супостата. Клас, молодець, безумовно. Дуже потужно і величезна повага йому за це. Але внутрішня видова боротьба це вже інша історія. І вони розуміють, що війна закінчиться, і тоді постануть питання типу реформування органів там, публічної влади, зокрема, судоустрою, зокрема, антикорупційної сфери, зокрема, прокуратури як частини судоустрою, бо що ми не дореформували. І потім випливуть всі ті проблеми, які наразі не на часі. От вони тому і намагаються зберігати певні важливі впливи на всі. Контрольовані з боку Банкової за всі. У нас немає уряду під назвою Кабмін. Це уряд номер два. Перший уряд – це Офіс Президента. У нас немає парламенту в класичному розумінні слова. Ну, якщо це війна, то це зрозуміло, але й до війни не було парламенту в класичному розумінні слова, тому що парламент – це місце для повноцінних дискусій. А в нас їх немає, тому що є контрольована монобільшість. І вони молодці в контексті війни, а в всьому іншому виникають запитання. Тому сподіваюся, що вони будуть ухвалювати державницькі позиції стосовно внутрішньополітичних моментів, правильні рішення ухвалювати, а не рішення в інтересах тих чи інших своїх політичних груп впливів. Ну, але з іншого боку, цей парламент обраний українцями, очевидно, українці. Будь-який парламент, будь-який президент – це уособлення, кристалізація бажань, вмінь, інтелектуального рівня українця, ради місцевих рад, парламент, навіть Кабмін, тому що інформується на основі того, хто перемагає, це коаліція і так далі. Наш парламентська президентська республіка. Але по факту, в умовах війни президентська чисто, в умовах до війни, типу, президентсько-парламентська. Тому так, ніхто не присилає нам з Марсу, з Плутону, Нептуном і так далі. Це уособлення інтелектуального рівня політичної пам'яті, політичної волі середньостатистичного українця. Є на чим працювати, кожному з нас. Ви вже згадали цей мем «Не на часі». Що ви можете відповісти, що вам скажуть, чого критикуєте владу, коли йде війна і треба… Ми не критикуємо владу, ми робимо пропозиції. Критикуючи пропонується. Той принцип, який ми сподів віддаємо. Просто критикувати немає жодного сенсу. Якщо в нас є фах, вміння, бачення і досвід, ми просимо… Пропонуємо, в крайньому випадку вимагаємо у влади, це вже там крайній випадок. А наразі ми пропонуємо переглянути свої рішення, не робити дурощів. Бо я щиро вірю, що вони можуть не робити дурощів. Я щиро вірю в це.
То ви вірите, що це, можливо, несвідомий крок? Ні, я вірю в те, що вони можуть не робити глупощі, ну, дурощі. Не робити. Іншими словами, наступні кроки не мають бути безтолковими. Вони мають бути насиченими євроінтеграційними якимись вподобаннями і там прагненнями, а не просто берегти політичну політику павор, ну, політичні впливи за собою, на майбутнє там, не знаю, 2+5 на наступні 7 років. Запитання інше. Яка може бути реакція Європейського Союзу на такі, ну, хитрощі, так би мовити, з боку української влади? Ну, як? Вони просто будуть допомагати нас в контексті війни, але в Євросоюз нас не будуть приймати. І все. Ну, з ними там, у них там розмова коротка. Але це може вплинути на гіршому випадку, це може вплинути на нашу підтримку, широкомасштабну підтримку, яку Зеленський здобув на основі того, що в нас ЗСУ воює і консолідацію суспільства. Зеленський сам по собі, він в даному випадку, він тримається на політичній консолідації всього суспільства, українського народу. ЗСУ воює так, тому що там репрезентант українського народу. Є консолідація. Не треба це розгубити. І оце все нас підтримує на Заході широкомасштабно. Де це ми бачили, взагалі, я навіть не згадаю в історії, що демократи і республіканці не сварилися, не чубалися між собою, а там одномоментно підтримували нас, ну, окрім тої радикальної недумкової частини, там, типу Вікторія Спарц і так далі, що несуть нісенітницю, що та зброя, яку нам передають американські військові або американська влада, вона опиниться в Мексиці. Ну, мабуть, їй треба подарити глобус. Це абсурд. Ну, мені соромно. А так, ну, типу, консолідацію не треба загубити. Ми можемо загубити, тому що ми не проводимо реформи і саботуємо їх по факту. Як ви ставитеся до версії, що тут трохи більш складна багатоходівка, так би мовити, яка полягає в тому, що ухвалюється цей закон, по цьому закону формується Конституційний суд, а після того, там, десь через півроку, вносяться правки, які роблять, ну, робить цей закон відповідним до рекомендацій Венеційської комісії. І Конституційний суд буде контрольований, і формально дотримана вимога. Все можливо, але це, знову ж таки, це така половинчаста буде реформа, і там вже не сліпі сидять в Брюсселі. Mm. Брюсселі, Берліні, Парижі. Якщо ми не говоримо про контекст війни, ми зараз говоримо виключно про контекст реформи, тому що треба розподіляти. Наша влада, звісно, буде зараз прикривати одне іншим і так далі. Ну, типу, це типова історія, ми вже це все бачили і чули. Ну так, я скажу, що це. Але хлопці гинуть на цих фронтах, а тут крутять, вертять, ну, типу, на банки. І, ну, виглядає не дуже гарно, м'яко кажучи. Щодня сотні гинуть наших солдат, українців, звичайно, цивільних громадян і так далі. Ну, типу, навіщо крутити сонце на банки? Навіщо? Щоб що? Все одно ви прийдете до того чи іншого рішення, яке вам не нав'язують, а рекомендують. Нам допомагають, фінансово допомагають. Нас фінансово утримують наші західні партнери. Від 3 до 5 мільярдів доларів щомісячно нам надається, для того, щоб ми могли воювати і могли утримати економіку. Тому що якщо економіка впаде, то впаде, по суті, ЗСУ. Логіка очевидна. Давайте ще раз пояснюємо глядачам, що доброго, вибачте вже за таке питання, в незалежному конституційному суді. Адже він може заблокувати будь-які ініціативи президента. Будь-яке рішення, будь-яку реформу. Які, власне, президент може вважати корисним. Ми ж пам'ятаємо історію з запровадженням ринку землі, коли фактично для того, щоб Конституційний суд не зупинив це рішення, довелося в ручному режимі фактично його, скажімо так, знерухомити. То питання в тому, чому громадяни мають бути зацікавлені в незалежному суді конституційному? Незалежна конституційна інституція, в першу чергу, в умовах тих, що ми бачили попередні роки, особливо те, що, наприклад, було при Януковичі, це спорука неможливості взяття під контроль органи публічної влади в Україні. Умовно кажучи, якщо будуть ручні судді, не незалежні професіонали, доброчесні, а чорт знає хто, не зрозуміло звідкіля прийшли, то зрештою це може бути в тому числі агенти Кремля, які в свою чергу будуть ухвалювати ті чи інші рішення в інтересах Російської Федерації. Це перший ризик. Другий ризик – це узурпація влади президента, якщо це будуть репрезентанти президентського або репрезентанти, не знаю, якогось Януковича.
знову ж таки, проросійського політика. Це все ризики. Якщо будуть незалежні професіонали, доброчесні, то ми будемо мати можливість отримувати всі реформи без ризику їх оскарження в Конституційному суді. Через Конституційний суд можна заблокувати будь-що. Бо вони там, ну, сову на глобус натягують з радістю, якщо це залежні політизовані персони. Ну, вони, що вони займали там останні 20 років, чим вони займалися. І для того, щоб не натягувати сову на глобус, ми маємо ухвалити відповідальне політичне рішення про перегляд діючого складу Конституційного суду, там, до набрання суддів Конституційного суду, якщо їх там не вистачатиме. Тому що, ну, зараз конфігурації вони можуть розіграти дуже багато. Але незалежність – це політична доброчесність. І не репрезентанти волі пана Зеленського як тимчасового президента. Будь-хто у нас тимчасовий президент. Ну, два сроки обмежено Конституцією. Ну, власне, ми ж пам'ятаємо попереднє рішення Конституційного суду, зокрема, і про те, що другий термін срок стає першим, ну і так далі. Так, по Кучмі третій срок. Так, так. Пам'ятаємо, дякую за нагадування. Ви дуже влучно, щойно. І, до речі, оце рішення, здається, готувала пані Совгиря, яка є суперфаховим професіоналом, конституціоналістом. Вона навіть мій викладач. Але вона зараз суддя Конституційного суду, і саме вона, здається, готувала оце рішення про оцю, скажімо так, не знаю, оборудку, давайте називаємо так. Тому розум треба, можна спрямовувати в одну сторону, в іншу. Але все ж таки треба позитивне русло. Ще раз, з огляду на позицію, ну, пересічного українця, може, треба теж пояснювати це і комунікувати з ним. Власне, якщо, ну, він вже може міркувати дуже просто. І нам кажуть, давайте таку процедуру, а інакше, значить, не буде у вас європейської інтеграції, вступу до ЄС. Може, каже, він подумає, а нафіга нам ця, вибачте, євроінтеграція, якщо вона заважає зміцнювати владу такого чудового президента, лідера і... Ні. Я більше впевнений, що після це нормальний абсолютно політичний процес. Після закінчення війни пройде півроку і рейтинг президента зменшиться. Не знаю, на два там, на два десятки. Ну, може, тому вони так і поспішають, щоб не дочекатися. Цілком вірогідно. Ну, зараз є підтримка президента не як з пана Зеленського, а як лідера держави. Для того, щоб ми мали лідера держави, не своєрідного гетьмана отамана, для повноцінного систематизованого, організованого спротиву супостату, російському супостату. Ми об'єднані навколо інституції, ми об'єднані не навколо персоналії. Тому що то він правильну роль відіграє, я йому ще раз, знову ж таки, дякую. Але він має відігравати таку роль і в внутрішніх проблемах, і в внутрішніх дискусіях. Що можна... Незалежно арбітр, який відстоює інтереси українців, а не відстоює інтереси певних політичних груп. Що ви можете відповісти на такий аргумент, який часто використовується, особливо раніше використовувався в дискусіях, про те, що на відбір посадовців на найвищі, найключові посади беруть участь іноземці, принаймні на рівні рекомендацій конкретних осіб, то це порушення суверенітету, ми не є... Це не порушення, ми вже про це говорили, ну, обговорювали з ключовими експертами, фахівцями, правниками і так далі. Це не порушення суверенітету, це підвищення прозорості, підзвітності і можливості обрати максимально ефективного і найкращого професіонала серед всіх можливих. Тому що західні демократії налічують сотні років культури політичної, правової. І ми хочемо придумувати свій велосипед, ми хочемо, отут такі класні, нам тут 30 років, ми вже самі собі вирішуємося. Так, да, ми самі собі вирішуємо, але вирішують не чиновники, як нам жити, а вирішує народ. Якщо показати там результати роботи Вищого антикорупційного суду, де було сформовано за участі міжнародних партнерів, і там, я не знаю, окружного адміністративного суду міста Києва, які півтора роки чомусь не ліквідовували, хоча було зрозуміло, що вони дотичні, ну, до захоплення державної влади через там вплив на ВТС, ВРП, суд. Чекали, коли американці санкції проти Вовка введуть? На день боротьби з корупцією. Ну, типу, тут очевидно. Тому що українцю статистично показати, або в дії показати, просто взяти, два кейси прописати, і я буду голосувати. І тоді середньостатистичний українець продемонструє свій рівень. І він скаже, так ви мене вводили в оману. Тому що це не порушення суверенітету, а це безпосереднє підвищення прозорості підзвітності конкурсних відборів. Що конвертується потім у доброчесних професіоналів на постах. В даному випадку суддів. Ось і все.
Ну, це, знаєте, як свого часу великі власники в нас намагалися вирішувати суперечки між собою чомусь не в українському, а в британському. Так, да, тому що вони хочуть правосуддя. Коли питання стосується їхніх мільярдів доларів, то вони чомусь біжуть відразу в Лондон. Там вищий суд Лондону і один до одного позиваються. Як здається, там позивались між собою Пінчук, Коломойський, ця вся історія. Тому так, абсолютно ви праві, я з вами погоджуюсь. З іншого боку, чи не виходить так, що євроінтеграцію гальмують громадські активісти, які от звертають увагу на такі речі? Не піднімаючи, я закінчу, я завершу запитання. От скажімо, просто як приклад приведу. Свого часу було так, що закликали не давати за президентство Порошенка, закликали не давати безвіз, бо Порошенко якось теж поводить себе не таким чином, не хоче реформувати до кінця. В результаті безвіз ми отримали, де там Порошенка, а безвізом всі користуються. Ні, ну це ніхто не повірить. Ну, типу, середньостатистичний українець такі речі не вірить. І не вірить тим більше зараз, в умовах війни, коли все загострюється, і ми здобуваємо політичну націю. Етнічна нація у нас там існує років 100-150. Mm-hmm. Ну, з 1850-го, умовно, в Європі починається підняття націоналістичних рухів і так далі. І ми почали особлювати себе не в прив'язці там, до релігії, наприклад, да, що ми там православні християни, mm-hmm. а в прив'язці до певної етнічної групи, що ми українці. А зараз формується політична нація. Там на 25-му, умовно кажучи, 2014 року, в тому числі завдяки тому, що Путін, негідник, на нас напав, політична нація пришвидшено формується. І українці не дурні, українці зроблять свій вибір. Останнє запитання. Цього разу президент підписав закон все ж таки, і він, очевидно, вступить в силу, незважаючи на заперечення, зауваження і поради, як ви кажете. Що робити суспільству далі? І що будете робити, зокрема, ви далі? Я не знаю, я по суті буду підтримувати позицію своїх колег, угу. стосовно, не знаю, там чергових змін угу. до відповідного процедури. У кожного є своя ділянка роботи. Що будуть робити українці? Українці нічого. До українців це можемо донести тільки ми профільні експерти плюс журналісти. Що будемо робити ми? Ну, моя ділянка роботи в контексті судової реформи – це прокуратура, в першу чергу. Mm-hmm. Ну, звісно, я відстежую те, що відбувається на Верховному суді, ОАСК, КСУ. Тому, як ми обговоримо з колегами, так і діяти будемо, поки карти ніхто не буде розкривати. Ну, ви вірите, що все ж таки так, доведеться? Так, я думаю, що все ж таки ми якось справимося. Yeah. Як завжди. Знаєте, це колись Черчилль сказав про американців, що вони завжди приймають правильне рішення після того, як перепробують всі неправильні. Знаєте? Так і з нашої влади виходить. Так, ви праві. Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Олександром Лєміном, головним експертом організації State Watch, про закон про Конституційний суд України і про наші зобов'язання, які ми взяли самі на себе, для того, щоб не почати переговори про членство України в Європейському Союзі. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.